Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звати Добровольський Андрій. Мені 26 років і я інтерн 3-го року навчання за спеціальністю акушерство і гінекологія та член Ради товариства молодих вчених. Мої батьки та їх батьки не мали відношення до медицини. Власне, знайомих сімей лікарів, з яким би я мав домовитись та запитати щось, я не мав за рахунок віку. На момент вступу мені було 15-16 років. Але в мене було чітке розуміння одного факту. Я маю знайти спосіб відтворити свої таланти та особисті якості у якомога ліпший спосіб для допомоги людині. Які саме таланти та якості потрібні, я не знав, причину чого я зазначив вище. Після здачі ЗНО я надав документи до декількох медичних вишів України та коледжу Абердина, що у Шотландії. За результатами вступних іспитів та рішень приймальних комісій я прийшов на всі. Але оригінал документів я надав лише до одного університету – Одеського національного медичного. І з того моменту я ніколи не пожалкував. Одеський національний медичний університет запрошує на навчання. Ми велика родина, що налічує тисячі студентів з різних куточків України та світу, яких навчають наші славетні професори та викладачі. Ми поєднуємо академічний підхід та сучасні технології навчання. Наші студенти успішно опановують необхідні компетентності. За 6 років загальної та 3 роки вузької спеціалізації я отримав знання, мої інструменти для реалізації та конкурентоспроможності на професійному середовищі. Мене навчали найдосвідченіші спеціалісти за своїми напрямками. Ці ґрунтовні знання анатомії людини, фізіології та інших фундаментальних дисциплін надали мені потужну базу для розуміння патологічних та фізіологічних процесів, знання 3 іноземних мов, комунікацію з колегами зі всього світу, практичні заняття за спеціальностями, використання практичних навичок. Я отримав змогу поєднувати навчання, спорт та наукову роботу із можливістю лікувальної практики на клінічних базах та симуляційних класах університету. Розповідь починає бути скучною, тому перейдемо до найголовнішого. Що я маю зараз? Вишкіл за спеціальністю на рівні міжнародного, визнання наукових та практичних досягнень на всесвітньому рівні і, найголовніше, стимул для подальших досягнень у якості аспіранта НМЕДУ. Зараз ви знаходитесь перед найважливішим вибором у своєму житті. Вибором того, заради чого ви будете прокидатися рано вранці, засинати запізно. Того, що буде впливати безпосередньо на весь життєвий шлях. Вибором майбутньої професії та університету для навчання. Develop a passion for learning. If you will do, you will never cease to grow. Все досягається лише за власним бажанням та усердністю, а Одеський національний медичний університет буде його підтримувати та відкривати з вами нові горизонти. Я, як і інші випускники, вам допоможемо. До зустрічі, мої майбутні колеги. Одеський медуніверситет – один з найдавніших в Україні. Йому 120 років. Ми поєднуємо традиції з інноваціями, досвід з енергією, відданість науці з прагненням служити суспільству та рятувати життя. Долучайтеся до великої дружньої родини Одеського національного медичного університету.